Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я-Поділля» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні понеділок, 24 лютого. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Вночі шквальний вітер швидкістю до 30 метрів за секунду повалив кілька дерев. Начальник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько розповів, упродовж ночі черговий отримав 3 телефонні повідомлення про зламані і кинуті вітром на проїжджу частину дерева в Волочиському, Старокостянтинівському і Славутському районах. За його словами, на цих відрізках доріг рух не призупиняли, тільки обмежили, щоб прибрати дерева з проїжджих частин. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла, загиблих і травмованих немає, водій був за знаками алкогольного сп'яніння. За словами інспекторки, нарешті території обслуговування патрульної поліції, автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка, ніч минула без пригод. В обласному центрі на службу 102 надійшло 65 викликів. У більшості хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях і сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні на території обслуговування відомства зафіксували 53 випадки. Це неувімкнені показники повороту під час зміни руху, порушення правил проїзду перехресть, телефонні розмови за кермом, невиконання вимог дорожніх знаків. Четверо дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це хлопчики, 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. 600 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті Хмельниччини, що відбувся в обласному центрі. Про це повідомила заступниця голови Хмельницької обласної федерації рукопашного бою та самооборони Олена Осідлевич. За її словами, долучились до змагань спортсмени Луцька, Вінниці, Житомира, представники військових частин, Національної гвардії та Національної академії Держприкордонслужби України. Присвятили чемпіонат пам'яті командира афганської сотні самооборони Майдану, учасника бойових дій на сході України, герою України Олегу Міхняку. 4 команди з Вінницької області, з міста Луцька, з Житомира 2 команди, приймають участь також військові структури. Долучились також нові команди, наприклад, в цьому році долучилась команда «Спортивний клуб «Краб» і перша православна парашютно-десантна школа з Вінниці. Такі цікаві чисельні команди, які розвивають також рукопашний бій. За кілька секунд ефір Суспільного мовника «Я-Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.